зважаючи на те, що минулого тижня ми вже були вимушені закрити більш ніж 200 класів на карантин через захворюваність серед дітей, ми з цього тижня перейшли організовано рішенням нашої наради директорів закладів загальної середньої освіти на дистанційне навчання. Звертаю увагу на те, що це не стосується вакцинації педагогів, бо більш ніж 90% працівників закладів загальної середньої освіти у нас вакциновані. Проте, на превеликий жаль, сьогодні захворювання в першу чергу стосується погіршення стану дітей і того, що перебіг хвороби серед дітей, за даними нашого профільного департаменту, департаменту охорони здоров'я, є досить важким. Тому нам необхідний час для того, щоб перервати цей ланцюжок спілкування. Це 4 дні вихідних, це тиждень цей дистанційного навчання, і наступного тижня наші школи вийдуть на планові канікули. Оголошувати канікули ми не стали через необхідність вичитати програмовий матеріал, і абсолютно всі заклади освіти мають сьогодні підключитися з дітьми на зв'язок для проведення дистанційних уроків. Після того, як ми завершимо канікули, на очне навчання вийдуть 5 і 11 класи в тих школах, де 100% будуть вакциновані вчителі, вийдуть абсолютно всі 1-4 класи і, звичайно, спеціальні заклади освіти, такі як 75-та і 310-та школа. Садочки в нас продовжують працювати відповідно до постанови, і відкриті абсолютно всі заклади дошкільної освіти, в них відсоток захворюваності значно менший, через те, що діти перебувають в одному ізольованому приміщенні. В нас сьогодні закрито в місті всього 20 груп дитячих садочків через захворюваність на ковід.